Я хотів допомогти своїй матусі, а так сам хотів. Микиті Звягінцеву 12. Каже, почав допомагати людям 2022 року. Він став наймолодшим волонтером з усіх 44, хто отримали відзнаки Миколаївської міської ради з нагоди Міжнародного дня волонтера. Я займаюся роздачею медикаментів. Я запаковую ще продуктові набори. Я патрулюю вулиці з старшими волонтерами та ще допомагаю людям, які втратили свої домівки. Валерій Антонов – власник крамниці. Розповідає, що з перших днів повномасштабної війни надавав людям можливість ховатися у своєму магазині від обстрілів. А дальше пошло-поехало. Я понимал, что людям надо предметы первой необходимости, средства личной гигиены, детское питание, потому что те же памперсы стоят очень дорого. Вот. Там по знакомым обратился, там. Началось с того, что начали просто раздавать памперсы. Хотя до этого еще ребятам помогал развозить, была такая МРИДИ организация. Помогал вот ребятам с МРИДИ развозить пайки по домам. Тепер, каже Валерій, його магазин – опорна точка для роздачі гуманітарної допомоги. Олександр Сінкевич розповів, що відзнака за оборону Миколаєва вручається військовим та цивільним лише за поданнями командирів військових частин. 9 волонтерів отримали цю відзнаку 6 грудня. Ще 35 – почесні грамоти і подячні листи міської ради. Вважаю взагалі, що волонтери гарно працюють, тому що влада їм не каже, що робити, чи не намагається організувати їх роботу. Бо це, як так, знаєте, як тільки туди волонтерство лізе влада, одразу все наперекосяк. Тому ви робите правильну справу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.